Сонце зійшло, робота в полі кипить. Чотири комбайнери агрохолдингу KSG Agro збирають урожай рапсу. За кермом одного з комбайнів Віктор Миколайович. Сиди, рулюй, кнопки нажимайте. Главное ту нажать, що нас. Техніка комфортна та проста в користуванні, наголошує комбайнер. Усередині є кондиціонер. Це неабияк полегшує роботу. Особливо, коли за вікном плюс 30 градусів. Ну, комфортний комбайн, кондиціонер, все нормально. Дивися монітор, управляєш. За півгодини комбайнер може зібрати до 7 тонн врожаю, але це залежить від спроможності техніки та погодних умов, підкреслює Віктор Миколайович. Наприклад, цьогоріч рапс зійшов гірше, ніж торік. Косим рапс. Врожай, звісно, не так, як пройшлий рік, але ж маємо те, що маємо. Погодні умови не дали, не було дощів, приморозки були. І це все повлияло на врожай. Для чого ж садять рапс? Цю рослину використовують для харчової промисловості, зокрема комбікорму, також біопалива, а ще для виготовлення фарб, шпаклівок, ґрунтовок, пральних порошків і не лише. Комбайнери розпочали збирати врожай 28 червня. Кажуть, на цій ділянці впоралися у короткі терміни – за 3 дні. На нашому полі зараз комбайн накашує бункер, висипає в автомобіль. Автомобіль загружається до повної загрузки, їде на віса, виписуються накладні і важиться все, везеться зерно на елеватор. На елеватор врожай відвозять водій зерновоза. На одному полі їх може бути від 10 фур. Незважаючи на спеку, чекають та цінують свою роботу. Робота водителем зерновоза. Я считаю, что почетное, потому что мы возим зерно для нашей Украины. Жарко, да, ну, своя специфика работы. У всех своя специфика работы, поэтому это наша работа. Дальше на элеватор. Мы загрузили, дальше выезжаем на элеватор и отгружаем на элеватор. Дальше уже его там на элеваторе сушат, перебирают и так далее. Далі фахівці прибирають поля, обробляють землю і готують її для наступних посівів. Зараз ми вбираємо четверте поле, це де ми зараз знаходимося, четверте поле ріпака, заганяємо дискатор, дискуємо, культивуємо. Фахівці KSG Agro вже зібрали 35% рапсу. Роботи триватимуть до 5 липня, а після ці поля підготують та засіють озимою пшеницею. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».